Александров. Все. Excelente. Siempre lo serás. Serás que nos vamos en excelente. Bien, Jeremy. Va. Tres. Dos. Тортик такий! Це, що ми чекаємо цілий день. Тортик Мікі Мауса. Цілий день. Ой, Валя, Валя, ти скинь мені скудись. Якої це радості для дітей, це Мікі Мауса. А ми з цими руками такими великими. Таня, ближе садись, посмотри, что ты так далеко. Иди сюда, иди сюда. Иван, торцем будем пробовать, Иван. Иван, не время для слез, Иван. Фотографую, Рома, маску маю.